Обличчя герой нашого сюжету просив не показувати, ім'я теж не називати, бо зайвий раз не хоче турбувати рідних. Розповідає, що торгувати в інтернеті почав недавно. Він припускає, що саме тому і став жертвою шахраїв, адже думачка їм легше обдурити. Після того, як виставив на сайт речі для продажу, до нього зателефонував покупець з Дніпропетровська. Жінка повідомила, що речі їй пасують, а за товаром під'їде кур'єр від фірми. Я кажу, добре, мені психолог каже, що от мій чоловік займається делівері цією фірмою, він там співпрацює. До вас підійде кур'єр, все опакує. Я кажу, добре, а на яку карточку? Ну, вона каже, ніби яку карточку ви маєте? Я кажу, для виплат. Вони кажуть, нам люба карточка підходить. Може бути люба. Я продиктував номер карточки, вони кажуть, там 6 до 8 вечора вам перешлють гроші. Вже ввечері сцена номер 2. До нашого героя телефонують нібито з банку. Кажуть, що фінансову операцію виконати неможливо. Представилися працівники Приватбанку. Кажуть, на ваш рахунок поступило 1500 гривень. Так як ви маєте картку для виплат, це є фірма, яка не може так надіслати ці гроші, гроші зависли. І треба, щоб ваша карточка була або особова, або для кредитного. Далі порадили чоловікові йти до терміналу, а вони повідомлять код карточки, через який можна перерахувати гроші, і ті поступлять на рахунок коломиянина. Чоловік так і зробив, а далі все як в тумані. Запам'ятай пароль 1884. Я запам'ятав пароль, ніби кажуть, вводи цей пароль, коли я бачу, що пише ім'я відправника, номер, все. І вони кажуть, вводи 1884. Я кажу, ввести треба суму. Вони кажуть, ні, це пароль треба вводити. Я ввожу пароль 1884, кажу, що далі зробити. Вони кажуть, роздрукувати чек, тепер йдіть до банкомату. Я собі йду помалу і думаю, чого я маю йти до банкомату. Вони кажуть, передзвонити, коли бути біля банкомату. Я дзвоню, вже трубку ніхто не бере. Я подивився, мені телефон прийшла, що вас знято 2000 гривень. Так впливають на людей, що розумієш, що робиш, але нічого не можеш. Банкіри погоджуються, що інтернет-афери за участю клієнтів – явище поширене. Пояснюється загостренням економічної ситуації у державі та зубожінням населення. У групі ризику – люди старшого віку та ті, хто торгують в інтернеті. У банку кажуть, аби убезпечитися від такого, в установі створили спеціальні програми із запобігання шахрайству та корупції. Банк заохочує і клієнтів, і працівників повідомляти про такі факти. Банкір наголошує, працівник їхньої установи у жодному разі не телефонує клієнтові задля отримання особистої інформації. Якщо схожа ситуація трапилася, у банку радять одразу зателефонувати на гарячу лінію. Тут є шанс, що кошти можуть заблокувати вже на картці шахрая. Ні за яких обставин не повідомляти свої персональні дані, які стосуються картки, скажімо, той самий пін-код. Працівник банку за жодних обставин не дзвонить до клієнта і не просить передати йому свій чи пароль, чи логін, чи смс, яка прийшла на мобільний телефон. Тобто, якщо клієнт отримав якусь смс-ку з якимось незрозумілим для нього кодом. В кожній цій смс, яку банк направляє, завжди є твердження, щоб цю смс не передавати третім особам. От. І це дуже важливо, оскільки це може саме спричинити втрату коштів. Так само без зволікань варто звернутися у правоохоронні органи. Поліціянти пояснюють, що складність розкриття такого злочину в тому, що кошти, видурені у потерпілих, знімаються вже на території інших областей і не тими особами, які телефонують жертві. Вкотре застерігаємо громадян бути обачними в ситуаціях з телефонними шахраями, перевіряти почуту від них інформацію та не повідомляти свої персональні дані, у тому числі про банківські платіжні картки, не оплачувати наперед товари та послуги через інтернет. Якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно повідомте про це в поліцію за номером телефону 102.